Слава Ісусу Христу! Шановні закарпатці, улюблені брати і сестри в Ісусі Христі! Ми святкуємо з вами народження Ісуса Христа. Ми дожили з вами до цього 2020-го, початок 2021-го року. І як християни, які вже більше 2000 років тішимося з присутності Ісуса, нашого Спасителя. Прошу, щоб ми всі відкрились якнайглибше в це святкування на самого Ісуса Христа. Адже Різдво – це присутність того, чия день народження ми святкуємо. Для нас, християн, це наш Спаситель, наш Вчитель, наш Провідник. А для всього світу це можливість пізнати Ісуса Христа краще, як реального наставника і вчителя, який є посеред нас. Особливо в цьому непростому році, який ми з вами пережили, пандемія, ми побачили, наскільки потребуємо один одного. Різдво – це свято родинне. Тож бажаю нам всім, щоб наші родини були відкриті на любов, були відкриті на добро, були відкриті на світло, а це світло приніс Ісус Христос. Бажаю вам, дорогі закарпатці, улюблені брати і сестри, щоб того, кого народження ми святкуємо, не бракувало за нашими святковими столами. Мир вам всім, добробут і здоров'я на 2021 рік.